Так, всім привіт. Хочу зробити невеличкий обзорчик доділок в кабіні МТЗ-80. Олег Маневич, привітайте, відділи в ТВ Маневичської філії. Саме перше зроблено така ось поличка. Літа, поставте, будь ласка, Ванатек, back to me. Обов'язково пошукаємо. Музику вставили. Колоночки. Ще одне. Катя з Одеси. Чуть веселіше працювати. Давайте нам казку на останній день літа. Поставили Жигуля. Дякую за повідомлення. Вже скоро десь. Пепельницю. Така мілочовка там зберігається. Тому що до мене прийде гості Рожден і прем'єра. Підкурювач стоїть. Від Макса Бас, який ексклюзивно на радіо Енерджі. Все підключено, працює. Для того, щоб вриватися в новий день. Ти слухаєш радіо, я не вживаю. Такий от підлокотник зроблений. З москвичовської ручки. Зручно. Особливо десь далеко їдеш. Сидіння. Форд Скорпіо встановлено. Переробив ручку включення ВОМа. Раніше там була ручка. Треба було тягнутися здалеку. Зараз зробив такого типу. Зручно. Так почав обтягувати трошки кабіну. Нема коли його перешивати. Не вистачає часу. Всім пока.